Членів першої бахчисарайської групи Енвера Мамутова і Ремзі Мєметова, обвинувачених у справі про так званий тероризм, помістили в штрафний ізолятор ШІЗО. Про це на вересневій зустрічі громадського об'єднання «Кримська солідарність» повідомив адвокат Рустем Камілєв. Саме цим, на його думку, пояснюється неможливість зв'язатися із ним у в'язниці вже протягом 5 днів. Про інші теми, які обговорювали на черговій зустрічі Кримської солідарності, далі в сюжеті. Фінальна стадія судів. 6 років ув'язнення просять окупанти для громадського журналіста та блогера Нарімана Мамедімінова. Вже найближчим часом кримському татарину оголосять вирок. Його звинувачують у нібито закликах до тероризму через інтернет. Учасники Кримської солідарності одностайні. Нарімана Мамедімінова переслідують за громадянську журналістику та правозахист. Ми робимо все від себе залежне, показує всю несостоятельність даного уголовного діла. Также 4 дня подряд в Ростове проходили суды по ялтинским ребятам. Там тоже идет представление доказательств защиты. По справі ялтинської групи вже допитали свідків захисту. Когда слушаешь этих свидетелей, ты понимаешь, что это не преступники сидят за решеткой. Когда люди совершенно, можно сказать, из разных слоев, это не какие-то родственники, не какие-то близкие. Это люди разной национальности, разного вероисповедания, просто соседи. Но когда они о ребятах отзываются так тепло, так положительно, ты понимаешь, что это не преступники, это не какие-то террористы. Потому что за преступника, за терориста, такі слова не говоряться. Едем Семедляєв зауважив, немає надії на те, що суд врахує ці свідчення та висновки експертів захисту. Втім, обвинувачені боротимуться до кінця, адже окупаційна влада не мала права судити українських громадян і вивозити їх з Криму. Незадовільними залишаються і умови утримання політв'язнів. В цьому місяці Адиловим, Белявом була об'явлена суха голодовка як знак протесту на умови содержання в ростовском СИЗО номер 1. Условия в ростовском СИЗО номер 1 не отвечают минимальным стандартам, которые установлены ни национальным, ни международным законодательством. Те условия, в которых они содержатся, это не просто бесчеловечные условия содержания, это то, что сегодня можно назвать пыткой. Но несмотря на это, они стойко продолжают держаться, продолжают отстаивать свою позицию и не прогинаются под лінію адміністрації СИЗО. Перебування у російській в'язниці – важке випробування, і багато незаконно ув'язнених хворіють. Критичним називають правозахисники стан здоров'я Джеміля Гафарова. Проблеми виникли у Сервера Газієва, Асана Яникова, Енвера Умерова та Арсена Джепарова. Условия СИЗО оставляют желать лучшего. Питание не соответствует никаким нормам и стандартам. Они описывают еду и воду, которые им дают. В воде иногда имеется специфический вкус и запах. В еде присутствуют тараканы. І некоторі братья практично остаються голодними. Колишній політв'язень, кримський татарин Едем Бекіров розповів, як важлива за ґратами підтримка народу. Він наголосив, пишається своїми співвітчизниками. Вот эти ребята, которые сегодня сидят, они показали пример нашим всем крымским татарам, нашему народу, что не надо бояться ничего, надо выходить на суды. Но я слышал на судах, когда кричали в поддержку эти люди. Біршеден Хорхмай приходили на суды поддержки. Это была неимовернейшая сила. Они боятся нас, не мы их боимся. Они боятся вот этих ребят. Они боятся их, потому что они их не сломали и не смогут сломать никогда. Едем Бекіров та учасники зустрічі закликали усіляко підтримувати бранців та розповсюджувати інформацію про політичні репресії в Криму. Вікторія Бойко, Володимир Задирака, Заман, АТР.